Коли почалася війна, Павлу Абрамову було 26, Олександру Голікову – 24 роки. Танкісти захищали Рівне поблизу річки Устя 28 червня 41-го. Коли радянські війська почали відступати, Абрамов та Голіков в'їхали до міста. Вони прикривали відхід основних частин, скажімо так, на території гробнику. Їхні завдання такі. А в тих умовах, коли існували суворі накази, з наказом Сталіна, не кроку назад. На вулиці Соборній та у парку Шевченка вони обстрілювали німецькі війська, які вже почали окупувати Рівне. Бій тривав кілька годин. У 60-х роках було опубліковано лист Олександра Голікова. Танкіст нібито написав його за день до загибелі своїй дружині. Він пише про те, що їхній танк підбили, у них закінчуються набої, та й шансів вижити уже немає. За словами очевидців, в районі кладовища «Гребник» ворожий снаряд розірвав гусеницю на танку Т-34 Абрамова і Голікова. Вони почали вести бій окремо з судової гармати 11 і двох кулеметів ДТ танкових. Першим від кулі загинув Абрамов німецької, а вже Голікова вбився майже до самої ночі і теж загинув. У своєму листі до дружини Олександр Голіков писав, що не впевнений, чи поховають його після загибелі, та чи буде він лежати в могилі. Але німці дозволили місцевим поховати вбитих танкістів. Кілька десятиліть їхні тіла лежали тут, поблизу другої музичної школи. На їх честь назвали і одну з вулиць Рівного. Уже пізніше Павла Абрамова та Олександра Голікова перепоховали на військовому меморіалі кладовища Дубенське. Їх нащадки і сьогодні приїжджають до Рівного з Росії та Естонії, щоб вклонитися двом сміливим танкістам і побачити місто, за яке вони віддали своє життя. Юрій Шарманський, Денис Коломис, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».